Ну, добре. Так, шановні колеги, кворум маємо. Давайте починати захист. Так, шановні члени Ради, дозвольте відкрити засідання, яке у відповідності до пункту 3.9 положення про спецраду та пункту 22 порядку присудження наукових ступенів МОР України є правоможним. До вашої уваги пропонується захист дисертації Єлісєєва Ігоря Михайловича на тему параметричне геометричне моделювання спряжених поверхень зубчатого щеплення, представлені на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-01-01 прикладна геометрія, інженерна графіка. Робота виконана на кафедрі інженерної механіки військової академії Міністерства оборони України, міста Одеса. Науковий керівник, доктор технічних наук, професор Ісмаїлова Нелі Петрівна. Офіційні опоненти. Доктор технічних наук, професор Гумен Олена Миколаївна, Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Єсть в наявності. Присутня. Кандидат технічних наук Сидоренко Олена Сергіївна, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут міста Харків, доцент кафедри геометричного моделювання та комп'ютерної графіки. Присутня онлайн. Присутня онлайн. Так, дякую, єсть, Олена Сергіївна. Чуємо вас. Для оголошення об'єктивних даних слово надається вченому секретарю професору Бондар Олені Анатоліївні. Дякую. До спеціалізованої вченої ради надійшли документи від Єлісєєва Ігоря Михайловича відповідності до положення про порядок присудження наукових ступенів. Дозвольте ознайомити з вами їх, вас із ними. Ми Єлісєєв Ігор Михайлович народився 23 травня 1966 року в місті Донецьк. Освіта вища, закінчив у 1990 році Одеський політехнічний інститут та отримав повну вищу освіту за спеціальністю автомобілі та автомобільне господарство, здобувши кваліфікацію інженера-механіка. З 90 по 94 рік здобувач та керівник науково-дослідної групи Одеського конструкторського технологічного інституту поршньових кілець за сумісництвом асистент кафедри деталі двигунів внутрішнього згорання Донецького політехнічного інституту. 2014 року здобувач кафедри інженерної механіки військової академії міста Одеса. Здобувачем складені наступні кандидатські іспити: філософія добра, англійська мова, іноземна мова англійська задовільно, прикладна геометрія, інженерна графіка на відмінно, додатковий іспит технічна естетика відмінно та перескладений іспит іноземна мова добре. Дисертант має 17 опублікованих робіт за темою дисертації, з них одна монографія, 3 статті у фахових виданнях, що входять до міжнародних наукометричних баз, 3 статті у журналах, рекомендованих ДАКМОНу України для опублікування основних результатів дослідження, з них одна без в авторстві, 8 тез доповідей на конференції. Серед цих праць 7 виконано осіб наукових статей, виконано одноосібно. Авторефератор зіслано у строки, встановлені МОН України. Неоголошення про захист дисертації опубліковано на сайті МОН України від 2 листопада 2020 року. Дякую. Дякую. Шановні присутні, шановні члени Ради, чи є запитання до об'єктивних даних до вченого секретаря? Немає. Немає. Дякую. Тоді слово надається здобувачеві для викладу основних положень дисертації. Будь ласка, регламент 20 хвилин. Прошу. Доброго дня, шановні председатель совета, члени совета та гості. До вашої уваги пропонується доповідь дисертаційного дослідження кандидатської дисертації на тему «Параметричне геометричне моделювання спряжених поверхень зубчатого зачеплення». Актуальність роботи. Одним з важливих завдань геометричного проєктування є значне підвищення експлуатаційних і якісних показників роботи машин та механізмів. Вдосконалення теорії та практики проєктування геометрії зубчатих коліс, здатних передавати великі зусилля, забезпечуючи такі показники якості, як надійність передачі, зниження питомої ваги, збільшення довговічності, що дозволить зменшити загальне число машин, що випускаються, та запасних частин до них. Метою досліджень є параметричне геометричне проєктування та моделювання спряжених криволінійних кінематичних поверхень зубчатого зачеплення на базі теорії просторого параметричного кінематичного гвинта. Для досягнення мети дисертаційного дослідження необхідно було розв'язати такі основні завдання. Провести науковий аналіз процесу проєктування та моделювання спряжених кінематичних поверхень зубчатого зачеплення. Обґрунтувати визначення змінних параметрів контактної криволінійної поверхні при моделюванні спряжених кінематичних пар.
Розробити алгоритм геометричної траєкторії руху спряжених поверхонь в системі кінематичних пар зубчатого зачеплення за допомогою параметричного кінематичного гвинта. Розробити метод формування нового виду зачеплення спряжених кінематичних пар із збільшенням поверхонь контакту. Об'єктом дослідження є процес моделювання спряжених криволінійних поверхонь з точковим та лінійним контактом. Предметом дослідження є методи та засоби параметричного геометричного проєктування зубчастого зачеплення на базі теорії просторого параметричного кінематичного гвинта. Наукова новизна роботи полягає в тому, що вперше розроблено інструментарій параметричного геометричного моделювання спряжених криволінійних кінематичних поверхонь зубчатого зачеплення на базі теорії просторого параметричного кінематичного гвинта. Зокрема, вперше розроблено новий вид діаграми кінематики миттєвих осей для моделювання геометричних параметрів зубчатого зачеплення безпосередньо на діаграмі. Обґрунтовано можливість створення геометричного моделювання нових видів зачеплень на прикладі замкова зубчаста передача. Удосконалено прикладний інструментарій параметричного геометричного моделювання, що включає алгоритм параметричного геометричного формування спряжених криволінійних поверхонь з точковим та лінійним контактом стосовно моделювання кінематичних поверхонь зубчатого зачеплення, а також алгоритм для знаходження особливих граничних точок огинання контактної криволінійної поверхні при проєктуванні зубчатого зачеплення. Кінематичний метод геометричного моделювання щодо отримання умов виключення інтерференції. Метод формування спряжених криволінійних поверхонь, який дозволяє геометрично проєктувати криволінійні зачеплення кінематичних пар у машинобудуванні. Отримано подальший розвиток. Кінематичний метод моделювання спряжених криволінійних поверхонь на базі просторого параметричного кінематичного гвинта у машинобудуванні. Основний зміст роботи. В першому розділі визначений аналіз різноманітних способів параметричного моделювання спряжених кінематичних поверхонь. Одним з поширених методів формування геометричних об'єктів є параметричне геометричне моделювання, що дозволяє ще на стадії проєктування отримати бажану геометрію виробу, визначити вигляд спряжених кінематичних поверхонь конструкції і характер їх руху. При конструюванні форм поверхонь спільно працюючих елементів сучасних машин для досягнення бажаного результату необхідно визначити параметри їх взаємоогинання. З цією метою знайшли широке вживання теорії взаємоогинаючих спряжених поверхонь. Перевагу було надано основним положенням і вимогам просторових зачеплень, сформульованих в роботах професора Подкаритова та його учнів. Вважається, що для нормальної роботи зачеплень вони повинні мати загальну дотину площину і загальну нормаль. Практичне виконання цих вимог при проєктуванні є складним через необхідність побудови великої кількості аксоїдів. При проєктуванні спряжених поверхонь в ряді робіт успішно використовується кінематичний метод у поєднанні з комп'ютерними технологіями. Саме такий підхід використаний у роботі Ісмаїлової. Однак в результаті проведеного аналізу літературних джерел не було виявлено на достатньому рівні вирішення питань, що поставлені та розв'язані у дисертації, та не знайдено дослідження стосовно моделювання та побудови кінематичних спряжених контактних криволінійних поверхонь зубчастого зачеплення, які можуть задовольнити в достатній мірі вимоги сучасних надпотужних машин, оскільки вони мають ряд істотних недоліків. В зачепленні знаходиться одночасно невелика кількість зубів, унаслідок чого неможливо передавати великі зусилля. Безпроривний рух спряжених профілів зубів відносно своїх западин в зоні високого навантаження у полюсі зачеплення викликає нагрів і знос зубів. Висновок по першому розділу. Враховуючи сучасні вимоги в механізмах і робототехніки, слід розширити можливості параметричного кінематичного гвинта з врахуванням реальної картини кінематики зачеплення, яка при зміні відстані між осями гвинтів давала б реальне уявлення про зміну геометрії зачеплення в кожну мить руху коліс.
У другому розділі роботи розглянути випадки відсутності інтерференції в спряжених кінематичних парах криволінійної поверхні зубчатого зачеплення на обвіні і огинаючих поверхнях. Виявлення інтерференції зводиться до знаходження особливих граничних точок огинання поверхні, якими ця поверхня обмежується при конструюванні з контактною поверхнею. Розроблена і досліджена поверхня контакту зубчастого замкового з'єднання, з'ясовані параметри її характеристик і визначена допустима можливість відхилення згідно з технічними вимогами. Висновки по другому розділу. Визначена геометрична форма просторової контактної поверхні і контактні параметри показники зачеплення. Визначена допустима похибка при моделюванні контактної гвинтової поверхні і її форми. Було виявлено зув координат пов'язаних криволінійних поверхень, що свідчать про нерівномірні зміни її геометричних параметрів. У третьому розділі дисертаційної роботи розроблено метод діаграми кінематики миттєвих осей спряжених криволінійних поверхень стосовно моделювання нового виду зачеплення спряжених поверхнях кінематичних пар на базі діаграми параметричного кінематичного гвинта. Кінематичні спряжені криволінійні поверхні розглядаються як нескінченна безліч малої одиничної товщини гелікоїдів, що спряжені лінійно і попарно. Тоді можна бачити одну або декілька пар гелікоїдів, які будуть спряжені і матимуть лінійну характеристику і створюватимуть контактну криволінійну поверхню. За допомогою методу діаграми кінематики розроблено новий вид зубчастого зачеплення – замкова зубчаста передача з зубом вкладишем. Викладені результати теоретичних досліджень, а саме те, що при профілізації спряжених криволінійних поверхень кінематичним методом криволінійна поверхня вкладиша ролика розглядається як контактна криволінійна поверхня. Зуб-вкладиш ролик здійснює абсолютний рух довкола осей коліс, на якій вони розташовані. На лінії центрів коліс вкладиші, з'єднуючись, утворюють рухливий довкола своєї осі замок в передачі. Визначаємо по діаграмі кінематиці миттєвих осей відстань між миттєвими осями гвинтів вкладишів, шестерні і коліса. До входження вкладишів в контакт момент зіткнення абсолютні кутові швидкості їх дорівнюють переносним кутовим швидкостям, тобто дорівнюють кутовим швидкостям шестерні коліса. Найбільший сув миттєвих осей гвинтів відбувається при підході вкладишів до полюса зачеплення у зв'язку із закінченням повного періоду закриття замку від початку контакту вкладишів до повного їх накладнення, що відповідає повному періоду обертання гвинта. Таким чином, зміною відстані між миттєвими осями гвинтів використовується моделювання всієї конструкції зубчатого зачеплення безпосередньо на діаграмі, що дозволяє підібрати оптимальний варіант передачі. Висновки по третьому розділу. Запропоновано принципово нове рішення задачі конструювання спряжених гвинтових поверхонь замкового з'єднання на основі класичної теорії параметричного огинання з використанням загальної властивості променів гвинта. Четвертий розділ. Четвертий розділ присвячений моделюванню графоаналітичним методом нового виду зачеплення на прикладі зубчастої замкової передачі. Дані рекомендації по використанню параметрів конструкції вкладишів замку, шестерні і коліса практично впроваджені в робочий зразок редуктора на заводі «Фрегат» місто Первомайськ, Миколаївська область. Перевага розробленої зубчатої передачі із замковим зачепленням перед тими, що існують, полягає в тому, що у момент передачі від шестерні до коліса в зоні високого навантаження у полюсі зачеплення, а також перед полюсом і за ним, знаходиться постійно в зачепленні не менше двох пар зубів. Це свідчить про те,
що в передачі здійснюються до або за полюсне замкове зачеплення, які приймають навантаження з підвищеним числом зубів. До того ж, в зоні високого навантаження рух передається шестерні на колесо при нерухомому стані зубів відносно западин, що спряжений, і зменшують їх знос. Завдяки цьому можуть бути підвищені передавальні зусилля і довговічність передачі. Визначення кутів контакту здійснено фіксацією руху у момент початку контакту вкладишів і колеса в точці К. В результаті повороту коліс після зустрічі вкладишів в точці контакту на кути рівні кутам обхвату перемичок відбувається взаємна дія вкладишів, що приводить до відносного повороту останніх довкола геометричних осей, розташованих на ділільних колах. При цьому ролик зуб одного вкладиша входить в зачеплення з поглибленням іншого вкладиша, що відповідає початку роботи, передачі руху і характеризується кутами зачеплення. Унаслідок силової передачі коліс відбувається деформація елементів конструкції, що приводить до реального контакту ролика зуба, а не до теоретичного. Передачі замкового з'єднання досліджені залежно від взаємного повороту зустрічних вкладишів і від повороту шестерні і коліса, оскільки ці залежності впливають на плавність передачі руху. З цією метою були визначені кути випередження і кути положення вкладишів шестерні і коліса залежно від радіусу вкладиша при передачі руху замковим з'єднанням. Відлучуючи кути повороту шестерні і коліса від відповідних вертикалій осей. Виходить, що кути положення вкладишів залежать від радіусів ділільних кіл і кутів повороту шестерні і коліса, а також від радіусу вкладиша, який визначається запропонованим геометричним і гірвоаналітичними способами. Геометричний спосіб визначення радіусу вкладиша заснований на побудові вписаних в делільне коло багатокутників, кількість граней яких дорівнює кількості заданих технічними вимогами вкладишів. Для цього в задані делільне коло шестерні і колеса вписуються багатокутники, причому в кожне делільне коло вписуються два рівних багатокутники, повернені відносно один одного на відстань рівну половину грані. Висновки по четвертому розділу. Отримані результати дозволяють розрахувати оптимальні конструктивні параметри передачі з точки зору плавності і надійності її роботи. Теоретичні розробки виробу оптимальних параметрів дають проєктувальнику апарат управління конструктивним і кінематичним розрахунками зубчатого замкового з'єднання шляхом варіювання геометричними параметрами. Це дозволяє врахувати насамперед задані обмеження і критерії, пред'явлені до передачі. На слідуючому плакаті представлене провадження дисертаційної роботи. Дозвольте зачитати висновки. Шановні члени ради, чи є не треба? Вони є в рефераті, не потрібно. Дякую. Так, будь ласка, запитання. Запитання по задоволення. Професор Ковальов, Сергій Анатолійович. У мене є запитання по автореферату. На третій шості написано, що проваджено спосіб побудови вервенки. Ну, по-перше, вервенки чого, а по-друге, у чому полягає цей спосіб? Це геометричний спосіб, він даний в рекомендаціях для заводу «Фрегат». Ну, він розташований на сторінці 106 дисертаційного дослідження. На сторінці 8 реферату написано такі координати криволінійної поверхні, поверхня обертання навколо осі Z, яка задана системою рівняння 1, перетинаються по контактній поверхні.
як можуть перетинатись координати. Далі, на сторінці 9 написано, лінії контакту всіх чотирьох поверхень визначаються з двох рівнянь – X, Y. Значить, мова йшла про дві поверхні, а тут раптом чотири. Звідки взяли ще дві поверхні? Мова йде, що кожну з чотирьох поверхень. Ну, от на рисунок другий розташовано чотири січення, і вони контактують по своїм поверхням, якщо їх повертати один відносно другого, то по чотирьох точкам контакту вони і будуть контактувати. На цій же сторінці, обернувши координати відповідних створюючих на половину кута кругового перетворення довкола заданого центру. Як можна координати обертати навколо центру? Точку можна обертати, координати, не знаю я. Ну, питання риторичне. На сторінці 10, формула 1. Взагалі не зрозуміло, що це означає формула. О1, я прошу пробачення, на сторінці 10 формула 1. Здесь при друку була зроблена помилка, опечатка в дистанційному дослідженні, там зовсім по-другому вона описана, і здесь... Зрозуміло. Неправильно вказано. Приймається. Так, сторінка 12. Значить, в зворотному порядку приводить до конструювання нових параметрів, еквівалентних зубчатої замковій передачі. Як можна конструювати параметри? Параметри можна визначати, задавати. Визначати, так, точно. Визначати параметри. Так. Далі. Ну, тут, я так розумію, ви у доповіді говорили, що ви вписуєте не багатогранники, а багатокутники. Багатокутники, так. Так, тут багатогранники. Неправильний перевод у нас звучиться. Багатокутники, це площині. Так. І то, що написано «грань». На гранника дорівнює діаметру вкладиша, це ребро мається на увазі. Ребро багатокутники, так. Добре. Дякую за уваження. Спасибо большое. Так, дякую. Ще запитання, будь ласка. Можу задати питання. Професор Підгорний, Олексій Леонтьевич. Так, будь ласка, зверніть увагу ось на що. Що умова спрядження, яка в основі робіт професора Підкоритова, це наявність спільних дотичних площин і спільних нормалів. Ви звернули увагу на те, що в багатьох напрямках дослідних робіт ця умова береться за основу. Це торкається взаємодії знарядь, сільськогосподарського призначення і взаємодії з ґрунтом. Це пов'язано з проєктуванням преж. Ну, наприклад, у нас колективні заявки, які видані авторські свідоцтва. На цьому будуються. Ну і навіть формування бетонних виробів. Так. Ви звернули увагу на цей багатий матеріал, який має спільну
основу. Аналіз попереднього досвіду. Не зовсім зрозумів. Аналіз попереднього досвіду. Чи враховувався він в роботі? Попереднього досвіду. Так, аналіз попереднього досвіду це і базується на теорії параметричного кінематичного гвинта професора Подкорытова та його учнів. Ну, і якщо більш широко. Якщо більш широко освітити, це, зараз я можу в двох словах, вот. Дійсно, графічне, зараз. Вот. Аналіз попередніх робіт. У роботах Подкорытова і Ляшкова розроблено аналітичне дослідження спряжевих гвинтової поверхні, дозволили моделювати процес дослідження зубчатих зачеплень і оброблювання інструменти із застосуванням комп'ютерних технологій. У дослідженнях розглядається авторами аналітичний спосіб визначення, що огинає сімейство кривих, відомий з диференціальної геометрії. У роботах Підкорытова і Кулікова розроблений актуальний і зручний для проєктувальників метод. Для відсутності інтерференції спряжених поверхень необхідно, щоб на огинаючих поверхнях не було особливих точок. Також друга робота Подкорытов запропонував спосіб, заснований на використанні параметрів загальних як для поверхні, що огинаються, так і для згинаючий. Пропоновано аксоїдами спряжених поверхень початковими циліндричними радіусами. У перетині перпендикулярними осям даних циліндрів знаходиться два кола, що стосуються, одно з яких береться центроїду деталі, іншу інструмент. Так, будь ласка, ще питання. Професор Пашкевич. Будь ласка, восьмий слайд і дев'ятий потім слайд. Так само у мене трішечки зауваження до термінології, тому що на восьмому слайді написано «розроблено дослідження поверхні». Або дослідження, або розробка. Тобто восьмий слайд і дев'ятий слайд так само. Проведені дослідження дали можливість визначати криволінійну поверхню контакту. Тобто що? Параметри, тип, вид. Тобто поясніть, будь ласка, восьмий, дев'ятий слайд, що ви мали на увазі. Значить, восьмий слайд. Це использовалась методика Ісмаїлової по комп'ютерному визначенню параметрів контакту. А дев'ятий слайд – це вже була примінена ця методика для виявлення параметрів безпосередньо для нашої зубчатої передачі. Це параметри поверхні, так? Параметри, так, параметри. Так, дякую, дякую. Дякую, Віталій Олексійович. Дякую, Віталій Олексійович. Професор Сазонов. Вот я хочу проверить, правильно ли я понимаю. Вот эти исходные два колеса, так. У них выемки в форме полуцилиндров. Так. Правильно я понимаю, да? Вы имеете в виду вкладыши? Подождите. Сначала вот два исходных, ну скажем, два диска, так изготавливаются, да? Так. Потом делаются полуцилиндрические или там... Да, в которые вкладывается вкладыш-зуб. Что такое вкладывается? Вкладыш-зуб – это... подвижний елемент, который имеет на своей контактирующей спряженной поверхности зуб и впадину под зуб спряженного вкладыша. Там вот эти вот как бы сейчас вам скажу. Цилиндры, вкладыши идут через зуб, да? Правильно? Сейчас я скажу, какой плакат. Секундочку. Пожалуйста, плакат номер 10.
Значит, а как этот вкладыш крепится к основе? Ну, это уже конструктивные элементы. Мы говорим об разработке предложений по изготовлению, и эти предложения были приняты заводом. Значит, дальше это будет уже конструктивная доработка, как они будут там крутиться, и сейчас идет теоретическое исследование принципа работы этого механизма. За счет того, что при повороте этих вкладышей они вступают в замковое зацепление еще задолго до прохождения полюса зацепления. Понятно, Михаил Карлович, это понятно. Да. Мне, как бы чисто конструктивные вопросы. А нельзя ли, допустим, вкладыш, условно говоря, объединить каждый вкладыш со своим колесом? Вообще? В смысле, чтобы он мертво сидел? Да, да. Но тогда, у нас не получится при линейчатой поверхности контакта, у нас шестерня и колесо не смогут проворачиваться, потому что они имеют линейчатую поверхность, окружность не провернется. Я понимаю, там будет... Да, они проворачиваются за счет того, что вкладыш имеет подвижность. А вот если убрать подвижность, вот вкладыш он уже не сможет провернуться. Смотрите, какой люфт этой подвижности? Там же есть какой-то люфт? Или тогда, почему нельзя сделать монолит, скажем? Значит, должна быть подвижность. Ну тогда оси шестерни и колеса должны расходиться в процессе работы. Сейчас, допустим, вот... По вашему замыслу, какая подвижность, как она вычисляется? Ну что такое подвижность? Это значит, они обертаются... радиус оси, вот если взять общий центр, да, то центр вкладыша должен, это расстояние между осями должно изменяться. Так центр, или? Центр вкладыша, так, а можно убрать вот эту? Центр вкладыша, сейчас, чтобы лучше видеть, вам покажу. Вот, центры вкладыша, обозначенные точками О, О4, О3, допустим, да. Они проворачиваются вокруг своей оси, это показано стрелочками, на вкладыши шестерни и на вкладыши колеса. В момент контакта точки К, там, да, они начинают проворачиваться и уже не доходя до полюса зацепления, они начинают замыкаться в замок. Поэтому получается, что у нас постоянно в зацеплении находится минимум одна пара зубов. А при обычной зубчатой передаче коэффициент перекрытия всегда меньше двух. У нас получается от двух и понятно, более. Спасибо. Это мне понятно. Меня с конструктивных позиций интересовало. Но тут как бы чисто... Ну, конструктивные позиции, они должны находиться по окружности колеса и шестерни и проворачиваться вокруг своей оси каждого вкладыша. Ну, как это варианты можно разные разрабатывать, уже каким образом? Вы не предлагаете, да, конструкцию? Ну, тут не понятно, широкий диапазон применения. Понятно, поэтому... спасибо. Спасибо, Сергей Александрович. Спасибо. Еще питание, пожалуйста. Профессор Сергеевич. Ну, два питания. Значит, у вас на... патент что-то зроблено, тобто питаюсь... Ми плануємо запатентувати це зацепління, але ще цей процес не закінчений, у нас в процесі. Ну і ще таке запитання, значить, в якої системі математичної ви працювали і чому її ви обрали для моделювання? Ну, закладывалась компьютерную программу и рассчитывали эти параметры. Ну, какого? MATLAB, MATCAD, MATLAB. А чего MATLAB? MATLAB достаточно потужная программа. Для... Ну, эта программа использовалась в работе Исмаиловой, а я ей не против был компьютерного расчета, брав из ее работы.
Ще питання, будь ласка. Немає питань. Є питання. Ще питання. Професор Карташ. Мене як інженерна механіка за першим своїм фахом цікавить таке питання. Ви запропонуєте не просто дочасне зачеплення, а систему зачеплення. Я перевірив за останні 25 років вдосконалення зачеплення. І виявилося, що тільки виготовлені коліс з текстоліту для зменшення шуму. У вас оці показники шумові і інші показники впливають на якість роботи, чи на якість обслуговування, чи ні? Ще раз, впливають ли показники? Ваші показники роботи, ваш, ну от ви казали, довговічність, так? Так. Більше навантаження. Так. Це дуже гарні показники. Угу. Як їх обслуговувати, оці системи вже? Вони більш вимагають догляду чи менше? Ну, вони менш повинні вимагати догляду за счет того, що їх знос в процесі експлуатації повинен бути менший. За счет того, що в процесі зачеплення там менш відбувається моментів скольження, а більшу частину зачеплення они происходят, зацепление происходит без скольжения. Как? Ну, я вас зрозумів, але что ведеться витрачати більше масла там на змащування, чи ні? От ці показники. Ну, масло в редукторі ж масло як використовується? Там уровень в картері повинен бути. Добре, і да. Що буде таке зачеплення? Да. Ще питання, будь ласка. Немає питань. Прошу присядьте. Так, слово надається науковому керівнику. Так, будь ласка, професор Смілов. Єлісєєв Ігор Михайлович припустив до виконання кандидатської дисертації в вересні 90-го року. А потім за сімейними та соціальними обставинами був змушений відкласти творчу роботу до вересня 14-го року. І військову академію як здобувач його прийняли на кафедру інженерної механіки. Можу сказати, що Єлісєєв Ігор Михайлович має хорошу теоретичну підготовку. Його відрізняє самостійність мислення, здатність концептуальності запропонованих ідей. В ході роботи здобувачем було проаналізовано великий обсяг літератури з теми дослідження. Робота над дисертацією велася в рамках затвердженого плану військової академії. Єлісєєв Ігор Михайлович проявив високий рівень ініціативи в апробації свого дослідження, брав активну участь у роботі конференції, а також науково-практичних конференцій різного рівня. За темою дисертаційних досліджень опубліковано 17 наукових праць, одна монографія, 3 статті у виданнях, що входять до міжнародних наукових баз даних, 3 статті у наукових фахових виданнях України, одна нефахова стаття, а також опубліковано 8 тез доповіді на конференціях, серед праць 7 виконано одноосібно. Як викладача і дослідника Ігоря Михайловича Єлісєєва відрізняє працьовитість, відповідальність, дисциплінівність, сумління, ставлення до своїх обов'язків і доручень. На кафедрі користується повагою колег. Дисертаційна робота в повній мірі відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України. Рекомендую Ігоря Михайловича Єлісєєва як творчого, самостійного і перспективного вченого в області прикладної геометрії, інженерної графіки і прошу проголосувати за. Дякую. Сідайте, будь ласка. Ще є запитання до Маркова керівника офісу? Дякую. Так, слово надається вченому секретареві професор Бондар для оголошення рішення установи, де виконувалась робота, та відгуків, які надійшли на автореферат. Дякую.
Перед прийняттям до захисту дисертаційну роботу Єлісєєва Ігоря Михайловича було розглянуто 25 червня 2020 року на міжфакультетному науковому семінарі факультету ракетно-артилерійського озброєння військової академії міста Одеса, де було заслухано доповідь про основні положення кандидатської дисертації. В результаті обговорення були визначені актуальні теми дослідження, наукова новизна та прикладна значимість одержаних результатів, вирізаний особистий внесок здобувача. Дисертацію рекомендовано до захисту спеціалізованій вченій раді Д26-056-06 при Київському національному університеті будівництва і архітектури за спеціальністю 05-01-01 прикладна геометрія, інженерна графіка. На засіданні спеціалізованої ради, відповідності до положення про спецраду, було обрано експертну комісію у складі доктора технічних наук, професора, наукового керівника на завідувача кафедри нарисної геометрії, декана фізико-математичного факультету ННТУ КПІ імені Сікорського Ваніна Володимира Володимировича, доктора технічних наук, професора, завідувача кафедри прикладної математики та комп'ютерної технології Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького Найдуша Андрія Володимировича, доктора технічних наук, професора кафедри інженерної та аварійної рятувальної техніки Національного університету цивільного захисту України Куценка Леоніда Миколаївича. Є позитивне рішення комісії. Висновку рекомендовано затвердити офіційним опонентами по дисертації Єлісєєва Ігоря Михайловича на тему параметрично-геометричне моделювання спряжених поверхні зубчатого зачеплення наступних фахівців: доктора технічних наук, професора Гуман Олену Миколаївну, професора кафедри нарисної геометрії, інженерної та комп'ютерної графіки Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського міста Київ та кандидата технічних наук Сидоренко Олену Сергієву, доцента кафедри геометричного моделювання та комп'ютерної графіки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут міста Харків. Висновок комісії затверджено спеціалізованої ради від 5 липня 2020 року. На авторитет презентації надійшло 9 відгуків. Від професора кафедри нарисної геометрії, інженерної та комп'ютерної графіки Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, доктора технічних наук професора Юрченко, він був позитивний зауваження. Виходячи з міста авторефератора, можна зробити висновок, що автор не розкрив повністю всі потенціальні, дуже широкі можливості, які надає запропонований ним метод діаграми кінематики миттєвих осей по визначенню криволінійних поверхень. Професор кафедри управління та організації діяльності та організаційної діяльності у сфері цивільного захисту, Національного інституційного захисту України, доктора технічних наук, старшого наукового співробітника Соболя Олександра Миколайовича, він був позитивний зауваження. У загальних висновках в роботі з одного боку зазначено, що у дисертаційній роботі вирішена важлива науково-прикладна проблема, а з іншого для розв'язання цієї задачі запропонована. Від декана економіко-гуманітарного факультету Запорізького національного університету в місті Мелітополі, доктора технічних наук, доцента Адонєва Євгена Олександровича, відгук позитивний зауваження. Перше. Важливо було визначити клас поверхні, для яких можливо моделювання криволінійних поверхень та зроблених методом. Також автореферату не зрозуміло, якими характеристиками переважає непроектування розробленого замкового захоплення перед існуючим. Президента кафедри технічної механіки та комп'ютерного проєктування Таврійського державного агротехнологічного університету та імені Дмитра Моторного, кандидат технічних наук доцента Гавриленка та відгук позитивний зауваження. В авторефераті показано результат побудови моделі нового виду зубчатої передачі із замковим зачепленням, але при цьому не наведено переваги виготовленої з її використання на заводі Прегам, місто Первомайськ, робочого зразка редуктора порівняно з існуючим прототипом. Професор кафедри графічного дизайну Київського університету імені Бориса Грінченка, доктор технічних наук, професор Кардаша, від позитивних зауважень. Оскільки кінематична пара – це рухоме з'єднання двох ланок, які стикаються, а елементом кінематичної пари називають сукупність поверхень, лінії або точок, якщо виходять в контакт з іншою ланкою пари, то які підлягають до розгляду – вищі чи нижні кінематичні пари. І друге, в авторефераті присутні друкарські помилки. І професора кафедри інженерної та комп'ютерної графіки Луцького національного технічного університету, кандидата технічних наук доцента Бурчака Ігоря Несторовича, відгук позитивне зауваження. В авторефераті необхідно було більш висвітлити джерельну базу досліджень та її критичний аналіз. Доцента кафедри автомобільної техніки військової академії, кандидата технічних наук доцента Козлова, відгук позитивне зауваження. Мені здається, що автору було доцільно трохи яскравіше висвітлити гадус використання передач, приклад яких наведено в роботі. Від старшого викладача кафедри технічної механіки та комп'ютерного проектування Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного, кандидата технічних наук Холодняка, від позитивних зауважень немає. Від доцента кафедри інформаційних технологій проектування машинобудування Одеського національного політехнічного університету, кандидата технічних наук доцента Павлишко Андрія Володимировича, від позитивних зауважень. В авторефераті достатньо уваги приділено обґрунтуванню переваг запропонованого методом порівняно із існуючим у практиці та також опису програмної реалізації запропонованої методики. У мене все. Дякую. Всім членам ради нагадую, що в ваших папочках лежать таблички із
відповідями здобувача на всі зауваження, які є в авторпраці, і на зауваження, які надаються опонентам. Прошу вас з ним ознайомитися, і якщо є потреба уточнити, то уточнити відповіді до здобувача. Будь ласка, прошу вас на зауваження в авторпраці. Погоджуюсь. Геометричне моделювання зубчастих зачеплень в кінематичних парах було проведено щодо зубчатого замкового зачеплення, а класичні побудови геометрії є похідними. Якщо малося на увазі конічні, циліндричні і тому подібні, то запропонований метод працює. Повністю згоден з зауваженням. Однак для визначення меж використання зубчатої замкової передачі необхідно проводити додаткові дослідження та випробування, наприклад, дослідження та випробування на визначення залежності надійності роботи передачі від швидкості обертання шестерні та колеса для виявлення меж практичного використання замкової зубчатої передачі. Переходимо до обговорення роботи. Слово надається першому офіційному опоненту професору Губину Ларіні Миколаївні. Добрий день. Мною підготовлений відгук офіційного опонента на 11 сторінках на роботу Єлісєєва Ігоря Михайловича «Параметричне геометричне моделювання спражніх поверхонь зубчатого зачеплення», що подана на здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-0101 «Прикладна геометрія, інженерна графіка». Щодо актуальності теми, дисертаційна робота Єлісєєва присвячена вирішенню наукової проблеми, яка полягає у розробці графічного моделювання криволінійної поверхні зубчастої замкової передачі на основі методу діаграми кінематики миттєвих осей, що дозволяє визначати на стадії проєктування контактну поверхню зачеплення і її геометричні параметри за допомогою параметричного кінематичного гвинта. Розв'язання цієї проблеми потребує вирішення декількох питань теоретичного і практичного характеру, які складають актуальність досліджень. У дослідженні вирішена науково-прикладна проблема параметричного геометричного моделювання криволінійної поверхні зубчастої передачі. При дослідженні різних методів об'єктивного геометричного проєктування зубчастого з'єднання було встановлено, що дані методи є недостатньо практичні на виробництві. Тому було запропоновано метод діаграми кінематики миттєвих осей моделювання криволінійної поверхні зубчастого зачеплення з наперед заданими умовами визначення параметрів, який дозволяє виключити інтерференцію при експлуатації. Для розв'язання зазначеної проблеми в дисертаційній роботі Єлісєєва було запропоновано методу діаграми кінематики миттєвих осей геометричного параметричного моделювання зубчастої передачі з наперед заданими умовами визначення параметрів гвинтової контактної поверхні на базі параметричного кінематичного гвинта. Дисертацію було виконано у Військовій академії міста Одеса згідно теми науково-дослідних робіт «Обґрунтування раціонального складу та структури ремонтно-відновлювальних органів ОВТ оперативної та тактичної ланок сухопутних військ Збройних сил України. Новизна досліджень і одержаних результатів роботи полягає в тому, що вперше розроблено принципово новий вид зубчастого зачеплення кінематичної пари, що підвищує коефіцієнт перекриття зачеплення та контакту міцності зубів. Вперше запропоновано принципово нове рішення конструювання спряжених поверхні зубчастого зачеплення на основі класичної теорії параметричного гинання з використанням загальної властивості променів гвинта. Розроблено новий метод,
діаграми кінематики миттєвих осей, для моделювання відстані між осями конструкції зубчастого зачеплення безпосередньо на діаграмі. Розроблено новий вид зубчастої замкової передачі на базі просторового параметричного кінематичного гвинта. Розроблено спосіб геометричного моделювання контактної криволінійної поверхні зачеплення профілю зуба вкладиша замка і системи зубчастого з'єднання та його алгоритмізація. Було удосконалено кінематичний метод геометричного моделювання щодо отримання умов виключення інтерференції, метод формоутворення спряжених криволінійних поверхонь, який дозволяє геометрично моделювати криволінійні з'єднання у машинобудуванні. Дістали подальший розвиток кінематичний метод моделювання спряжених криволінійних поверхонь на базі параметричного кінематичного гвинта машинобудування. Основні наукові результати, які представлені в дисертаційній роботі, були отримані здобувачем період з 2014 по 2020 рік. Наукові результати дисертації повною мірою відображені в публікаціях. За результатами дисертаційного дослідження опубліковано 17 наукових праць. З них 7 праць виконано одноосібно. Дисертаційна робота складається з анотації, змісту, переліку умовних позначень, вступу, 4 розділів, висновків, списку використаних джерел та додатків. Загальний обсяг дисертації – 174 сторінки тексту, з них 41 рисунок, 2 додатка на 18 сторінках. У вступі наведено актуальність роботи, яка містить науково-практичну проблему, сформульовано мету та задачі дослідження, наукову новизну, визначено предмет та об'єкт дослідження, подано загальну характеристику роботи. У першому розділі роботи виконано критичний аналіз праць, присвячених проблематиці проєктування зубчастого зачеплення, питанням його геометричного моделювання, способам та засобам дослідження умов проєктування. Серед недоліків відомих способів конструювання спряжених поверхонь зубчастого зачеплення кінематичних пар в роботі названо їх орієнтування лише на певне коло задач, що розв'язуються за певних обмежень, недостатньо розвинені засоби параметричного геометричного моделювання спряжених криволінійних поверхонь. Розвитку даного напрямку сприяє зростання обчислювальних та графічних можливостей сучасної комп'ютерної техніки, засобів проєктування та аналізу. Таким чином відкриваються нові можливості проєктування зубчатих передач нетрадиційними методами зачеплення на прикладі замкових. У другому розділі роботи розглянуто випадки геометричної траєкторії руху спряжених поверхонь, зачеплення кінематичних пар за допомогою контактної поверхні зачеплення та параметри їх характеристики, визначено допустиму можливість відхилення згідно технічних вимог при проєктуванні замкового з'єднання. Метою досліджень визначено знаходження поверхонь, які обмежують тіла, утворюючи пару дотичних поверхонь, здійснюють передачу заданих обертань з кутовими швидкостями навколо винтєвих осей, найкоротшою відстанню і кутом між осями. Проведені дослідження дали можливість визначати криволінійну поверхню контакту координатами вихідної поверхні. Конструювання зубчастої передачі можна вести, виходячи з методики виділення контактних нормалей з конгруенції їх з урахуванням особливості кінематики зачеплення і утворення геометрії контактної поверхні. Метою вирішення названого завдання є перевірка можливості моделювання зубчастого зачеплення кінематичних пар. До головних результатів даного розділу слід віднести графічну технологію параметричного моделювання спряжених кінематичних поверхонь, де встановлено можливі контактні нормалі утворюють гіперболічну конгруенцію фокальними фігурами, якої є дві осі двох кінематичних гвинтів, що характеризують спряжені поверхні. З конгруенції можливих контактних нормалей можна виділити ті, що утворюють для конкретного зачеплення лінійчату поверхню, однією з направляючих ліній якої є характеристики для окремих випадків поверхні контактних нормалей є параболоїди площина. Отримано графічне, графоаналітичне і аналітичне рішення контактної поверхні зачеплення, що дозволяє прогнозувати оптимальні умови проєктування спряжених криволінійних кінематичних пар замкового з'єднання. У третьому розділі роботи розглянуто метод діаграми кінематики миттєвих осей спряжених криволінійних поверхонь стосовно моделювання гвинтового зубчастого замкового з'єднання з наперед заданими параметрами. Викладені результати теоретичних досліджень при профілізації спряжених криволінійних нелінійчастих поверхень кінематичним методом.
Криволінійна поверхня вкладиша ролика розглядається як контактна криволінійна поверхня. За допомогою метода діаграми кінематики миттєвих осей і створеної комп'ютерної моделі на базі параметричного кінематичного гвинта отримано моделювання контактної поверхні зубчатого замкового зачеплення. Відсутність інтерференції є необхідною умовою для профілювання зубчастих зачеплень в кінематичних парах, обмежених спряженими криволінійними поверхнями. Головним результатом розділу є пояснення сутності методу діаграми кінематики миттєвих осей геометричного моделювання, який базується на визначенні геометричних параметрів контактної поверхні зачеплення. Отримане моделювання визначає по діаграмі кінематиці миттєві осі, відстані між миттєвими осями гвинтів вкладишів шестерні і колеса, до входження вкладишів у контакт у момент зіткнення абсолютні кутові швидкості їх дорівнюють переносним кутовим швидкостям, тобто дорівнюють кутовим швидкостям шестерні колеса. Таким чином, зміною відстані між миттєвими осями гвинтів виконується моделювання всієї конструкції замкового з'єднання безпосередньо на діаграмі параметричного кінематичного гвинта, що дозволяє підібрати оптимальний варіант передачі. В четвертому розділі наведено проєктування зубчастої передачі та подано відомості щодо впровадження. Найбільш перспективним є визначення оптимальних конструктивних параметрів передачі з точки зору плавності і надійності її роботи при проєктуванні графоаналітичним методом нового виду зачеплення на прикладі зубчастої замкової передачі. Дані рекомендації по використанню параметрів конструкції вкладишів замка шестерні і колеса практично впроваджені в робочий зразок редуктора на заводі «Фрегат» міста Первомайськ Миколаївської області. Головний результат розділу полягає в тому, що на основі параметричної геометричної інтерпретації просторового параметричного кінематичного гвинта запропоновано процедури графоаналітичного моделювання зубчастої замкової передачі. Отримання параметричних моделей зубчастого зачеплення та параметри, якими можна варіювати і керувати, дозволяють спроєктувати зубчасті кінематичні пари відповідно до завдання, врахувати наперед задані обмеження і критерії, пред'явлені до передачі, відповідність нормам, що виключають інтерференцію при роботі. Вірогідність отриманих автором результатів забезпечується коректною постановкою і розв'язком математичних і теоретично-механічних задач. Отримані результати були порівняні з відомими результатами. Крім того, достовірність результатів підтверджується розробленим програмним забезпеченням мовою MATLAB, багатьма наведеними тестовими прикладами. Головні результати перелічено у висновках по роботі щодо значущості для науки і практики, а саме: перше, проведено теоретичне обґрунтування і розроблено алгоритми формування спряжених криволінійних поверхонь з точковим та лінійним контактами стосовно моделювання спряжених кінематичних поверхонь та параметрів зуба, замка і всієї системи замкового з'єднання. Друге, розроблено метод діаграми кінематики миттєвих осей для моделювання відстані між осями кінематичних гвинтів і всієї конструкції замкового з'єднання на діаграмі гвинта. Третє, на базі теорії просторового кінематичного гвинта сформульовано запис спряжених поверхонь у параметричній формі, що дозволило створити алгоритм геометричного проєктування параметрів зубчастого замкового зачеплення у відповідності до сучасних вимог. Четверте, спроєктована зубчаста замкова передача з принципово новим видом зачеплення, замкова зубчаста передача з зубом вкладишем. Графічна комп'ютерна технологія реалізована у вигляді алгоритмів і програм для обладнання з ЧПУ і спрямована на виготовлення з підвищеною точністю, надійністю і продуктивністю. На базі проведених у роботі досліджень розроблено практичний інструментарій розв'язання науково-технічних задач машинобудівного комплексу, моделювання криволінійної поверхні профілю зуба, вкладиша замка та системи замкового з'єднання і їх різні геометричні форми за призначенням виробу у деталях машин з відповідною візуалізацією у графічних редакторах. Графічна комп'ютерна технологія реалізована у вигляді алгоритмів і підпрограм для обладнання з числовим програмним управлінням і спрямована на виготовлення кінематичних поверхонь замкового з'єднання у машинобудуванні з підвищеною точністю, надійністю і продуктивністю. Результати передано для впровадження на підприємства, такі як ПРАТ «Завод Фрегат» Миколаївська область,
Товариство медико-інструментальний завод «Медапрат», Одеська область, Білгород-Дністровський. Також науково-дослідний інститут «Шторм» міста Одеса. І ТОВ ВКП «Елемент» міста Одеса. Результати також впроваджено в освітній процес військовій академії на кафедрі інженерної механіки в рамках освітньої програми при викладанні дисциплін інженерна та комп'ютерна графіка на факультеті підготовки спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння. Теоретичні та прикладні розробки, побудовані на працях відомих вітчизняних та зарубіжних вчених, які проводили дослідження в галузі прикладної геометрії і теоретичної механіки, результати підтверджуються зіставленнями тестових прикладів із близькими за змістом, комп'ютерною візуалізацією змодельованою зубчастей замкової передачі та створеними алгоритмами, а також практичними впровадженнями. Особистий внесок автора – у виконаних дослідженнях, наукові результати і висновки, які приведені в дисертації та виносяться на захист. Особистий внесок здобувача в статтях, опублікованих у співавторстві, полягає в розробці теоретичних і прикладних питань, що складають наукову новизну досліджень. Наукові положення, моделі і результати, які представлені у спільних роботах, розроблені при особистій участі автора і відображені в переліку публікацій автореферату. Дисертація відповідає за формулою та напрямками досліджень паспорту спеціальності 050101 «Прикладна геометрія, інженерна графіка». Дисертація написана в науковому стилі викладення матеріалу, добре оформлена, з використанням сучасних комп'ютерних засобів. Стиль викладання матеріалів досліджень, наукових положень і висновків забезпечують доступність для сприйняття. Виклад ведеться аргументовано і логічно, коректно і конкретно. Оформлення роботи відповідає існуючим установленим вимогам. Зміст автореферату ідентичний основним положенням дисертації і свідчить про те, що задачі дослідження вирішені в повному обсязі. Однак у роботі виявлено певні недоліки. Зауваження такі. Назва дисертації, на мій погляд, точнішою була б параметричне геометричне моделювання спряжених поверхень зубчастого замкового зачеплення. Наступне, в дисертації недостатньо повно охарактеризовані класичні побудови геометрії різних профілів зубчастого зачеплення кінематичних пар з аналізом їх переваг і недоліків. Вважаю доцільним вказувати можливі межі використання зубчастої замкової передачі, що підкреслювало б цінність запроєктованого методу і її використання. До переваг одержаних результатів можна було б залучити можливості використання принципів класичної механіки щодо розрахунків напруг контактних спряжених поверхонь зубчастого зачеплення, що послужило б аргументом на користь запропонованого нового методу. Варто було б докладніше провести алгоритми початкового вибору головних факторів, параметрів і інтервалів, теорії кінематичного гвинта в інших галузевих виробництвах. Доцільніше було б розглянути окремі випадки спряжених поверхонь із крайніми або виродженими значеннями параметрів контактної спряженої поверхні зубчастої передачі. Також необхідно було б порівняти підвищення точності та продуктивності зубчастої замкової передачі з випадком реалізації іншого виду зачеплення. І варто було б вказати, за якими показниками запропоновано в дисертаційній роботі вдосконалення перевищує існуючі показники обробки на верстатах з числовим програмним керуванням. Наведені недоліки, вважаю, не впливають на загальну позитивну оцінку роботи. Висновок. В цілому дисертаційна робота є завершеною науковою роботою, яка містить нові теоретичні положення. В ній розв'язано наукову практичну проблему, що є розвитком результатів у прикладній геометрії. Розроблено графічну комп'ютерну технологію параметричного геометричного моделювання нового виду зубчастого замкового зачеплення та метод діаграми кінематики миттєвих осей, що дозволяє визначити параметри поверхні контакту зачеплення, який відтворює моделювання елементів зубчастого зачеплення, вкладиш замка і всієї системи зачеплення. Зміст дисертації Єлисєєва Ігоря Михайловича «Параметричне геометричне моделювання спряжених поверхонь зубчастого зачеплення» відповідає за формулою і напрямками досліджень паспорту спеціальності.
Зміст автореферату відповідає змісту дисертаційної роботи, публікації автора в повній мірі відображають результати досліджень, повнота відображення результатів дисертаційних досліджень і кількість публікацій відповідають встановленим вимогам. І оформлення дисертаційної роботи виконано з додержанням необхідних вимог, прийнятих правил та норм. Дисертаційна робота Єлісєєва в повній мірі відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України до кандидатських дисертацій. Ну і пунктам присудження, порядку присудження наукових ступенів. Вважаю, що автор дисертаційної роботи «Параметричне геометричне моделювання спряжених поверхонь зубчастого зачеплення» Єлісєєв Ігор Михайлович заслуговує присудження наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-01-01 «Прикладна геометрія, інженерна графіка». Дякую. Дякую, Ірина Миколаївна. Чи є запитання у присутніх до першого колеги? Немає. Дякую, ще раз сідайте, будь ласка. Якщо не буде заперечень, відповіді будемо вже обговорювати після виступу другого колеги. Є заперечення сьогодні? Немає. Так, Олена Сергіївна. Що? Служу вас. Ви готові? Я на зв'язку. Так, дуже добре. Значить, слово надається офіційному опоненту, кандидату технічних наук Сидоренко Олені Сергіївні. Пане Сергій, будь ласка. Відгук офіційного опонента на дисертаційну роботу Єлісєєва Ігоря Михайловича «Параметричне геометричне моделювання спряжених поверхень зубчастого зачеплення». Представлено здобуття наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-01-01 «Прикладна геометрія, інженерна графіка». Прошу вас дозволити мені викладати російською мовою. Чи є заперечення, Сергій Іванович? Немає. Немає, будь ласка. Дякую. Хочу вам сказати, що актуальність даної теми существует уже очень много лет. Еще, сейчас, секунду, извините, техника. Анатолий Михайлович, подскажите, он рассматривал эту тему множество лет назад. И его ученики, его последователи развивали за ним дальше на основах его базовых исследований. И Нелли Ивановна, Нелли Петровна Исмаилова тоже подготовила на разработках подкорытого своего преемника. Считаю, что актуальность темы является довольно высокой, потому что надежность, эффективность, экономичность характеристик машиномеханизмов очень зависит от качества передач. Я не буду повторять отзыв официального оппонента главного, потому что там действительно очень четко и хорошо было обоснована и актуальность, и постановка, и содержимое задач. Поэтому прошу вас, из-за того, что, даже извините, из-за того, что у меня сейчас может быть отсоединение от интернета, чтобы вы заслушали только краткий отзыв. То, что сейчас был разработан новый метод именно Елисеевым Игорем Михайловичем, с участием современных технологий разработал был кинематичный диаграмм кинематичный метод, позволила усовершенствовать некоторые задачи, которые были поставлены ранее, но не находили верного подхода. То есть он сделал дополнение, он сделал обосновал свою теорию, он приложил свои усилия к разработке именно методов, основанных и на основных методах прикладной геометрии и графики, и на использовании современных технологий.
Я не хочу сейчас повторять то, что было сказано. Это что перше зроблено, удосконалено и отримано. Но каждый из этих пунктов имеет свое обоснование. Да, есть еще вот то, что я слушала, и были проблемы по практическому внедрению. Но это еще пока только тенденция, только пробные образцы. Я не собираюсь унижать, ну, уменьшать его достижения. Но еще эта работа все равно требует развития и продолжения. Я не пройдусь по вступу первому разделу, другому, третьему и четвертому. Я хочу сказать только то, что сделано очень много дополнительных возможностей, добавка методов, добавка стилей, добавка возможностей и расширения как теоретической, так и практической базы. И то, что я видела в додатках, именно сделано им самим. Тем более, что работа, как я видела, продолжалась на протяжении практически 20 лет. И каждый год добавлялось что-то новое. Поэтому я считаю, что данная работа является научной, она имеет как и научную, так и практическую новизну. Это все у меня описано в моем отзыве. Также эта конференция докладывалась с 90 по 2020 год. То есть авторам проделана колоссальная работа по исследованию, анализу, выработке своих направлений. И уже вот сейчас эта работа является завершенным продуктом. Хотя на будущее, если он планирует дальше, то думаю, что он может найти еще более качественные и хорошие внедрения. Автореферат. Он полностью отображает основные положения, выводы и рекомендации. И все его доклады и монография, которая присутствовала, тоже соответствует тематике. Единственное, что все равно есть замечания. Тут Быдласка, я буду зачитывать. У меня есть в наявности сім зауважень. Створено новий метод геометричного моделювання митейових осей, стряжених криволінійних гвинтових поверхень зубчатого зачеплення. Проте слід було би опрацювати цей метод в зубчатому зачепленні іщих видів поверхень. Бо все зводиться до того, що розглядається лише один вид зачеплення. Показники надійності в запропонованому методі проєктування не вказані. Ой, ізвините, звук. Ізвините. Звук пішов. В роботі розширені межі класичного принципу подвійності. Це до і після центральної частини зачеплення. Но метричні і кінематичні інтерпретації виконані недосконало. В роботі запропонований новий метод діаграм-кінематики миттєвих спряжених осей, що можна використати не лише для конструювання зубчастого замкового зацеплення, а ще роздвинути рамки. У тексті дисертації та авторефераті, на жаль, є стилістичні та орфографічні ошибки. Однак наведені вищі зауваження
ніяким чином не знижують загального високого рівня дисертаційної роботи Єлисеєва Ігоря Михайловича. По результатам, я скажу, виконаний аналіз дисертації, автореферату, опублікованих праць надає можливість сформулювати загальний висновок про те, що дисертаційна робота Єлисеєва Ігоря Михайловича на тему параметрично-геометричного моделювання стряжених поверхень зубчатих зацепок є завершеною науковою працею, яка в повній мірі відповідає вимогам Державної акредитаційної комісії та порядку присудження наукових ступенів. А її автор Єлисеєв Ігор Михайлович заслуговує присудження наукового ступеня кандидата технічних наук за спеціальністю 05-01-01 прикладна геометрія, інженерна графіка. Дякую, Анна Сергіївна. Чи є запитання у присутніх в залі та тих, хто підключився, членів Ради? Вибачте, ви мене извините, дійсно дуже плохая связь. Я себе сама почти не слышу. Ми вас слышали прекрасно, так що спасибо вам. Спасибо вам. До свидания. Но я нікуди не йду. Добре, добре. Дякую. Так, чи є запитання до опонента? Немає. Так, тоді, будь ласка, зараз здобувач має відповідати на запитання, на зауваження, які були від конфесійних опонентів, але у папках членів Ради є і розміщені у нас відповіді на зауваження. Чи є необхідність виходити до трибуни? Немає, так? Чи згодні всі присутні члени Ради з формулюваннями, да, і аргументацією, яка наведена у підготовці? Згодні. Так, тоді я всім дякую. Переходимо до відкритої дискусії. Будь ласка, хто хотів би висловитися з приводу сьогоднішнього запису і з місту роботи? Так, будь ласка, члени Ради, хто почне? Олег Васильович. Ну, я підтримую опонентів, вважаю, що робота достатня для того, щоб отримати звання, не звання, а ступінь кандидата технічних наук за нашою спеціальністю. Значить, ну, і вважаю, що дійсно зроблено достатньо великий обсяг роботи. Ця робота виконувалась дуже довгий час, і результат є. Ну, що касається зауважень, то я декілька зауважень. Перше зауваження стосується вже публікації досягнень. Тобто, якщо казати про статті, що вийшли до науково-технічних баз, тут наводяться три статті, причому один збірник дійсно входить до документальної бази Копернікус, а інший я не знайшов в інтернеті взагалі, деяких баз він війшов. Ну, далі ще зауваження таке, що всі статті, практично всі, за винятком одної статті, які вийшли до науково-метричних баз і фах, видання виконані неодноосібно, а все ж таки з керівником дисертації. Тобто, це зауваження, може, воно і формальне, але все ж таки треба звертати увагу на те, що науково-метрична база повинна бути ну, не обов'язково Коперник, тобто є більш відома наукова база, треба була зробити і так. Ну, більше, ну, може, ще є певні зауваження, те, що стосується орфографії, граматики. Ну, це вже теж таке не дуже важливе. В цілому робота дуже хороша, і я підтримую її і буду голосувати за. Дякую, Олег Васильович.
Ще, будь ласка. Хто хотів? Давай я. Професор Ковальов. Я хочу сказать, что у меня такое смешанное чувство. Значит, с одной стороны, я не могу не доверять уважаемым официальным оппонентам, которые глубоко изучали эту работу, я только поверхностно изучил. Вот. А с другой стороны, множество таких ошибок в автореферате, и я не знаю, как это исправлять. В таком виде, по-моему, нельзя автореферат отправлять в ад. Начиная, я понимаю, что многие ошибки в автореферате связаны просто с плохим знанием украинского языка. Потому что, ну, вот повторяется много раз, что многогранник вписывается в окружность. Или грань многогранника равна диаметру окружности. И, кстати, в диссертации это тоже есть. И мне не совсем понятно, для чего нужно было разрабатывать новый способ построения эвольвенты. Ну, имеется в виду эвольвента окружности. Нигде это не сказано, но эвольвента сама по себе не существует. Есть эволюта и эволюента, всегда в паре. Значит, эволюта окружности, эволюента, вот, это профиль зуба. Есть, это достаточно изученная кривая, есть и полярное уравнение, есть и Декартово уравнение. Далее. Значит, вот я задавал вопросы по этим замечаниям. Как могут пересекаться координаты? Дальше. Дальше. Как можно поворачивать координаты? Координатную систему можно поворачивать. Координаты нельзя. Как можно конструировать новые параметры? Непонятно. Много есть других ошибок, чисто грамматических ошибок. Как можно построить, написано, метод будуется. Как можно сбудувати метод. Вот такие вот замечания. Поэтому я думаю, что надо найти способ как-то исправить. Спасибо. Дякую, Сергей Иванович. Ще, будь ласка. Ну, что-то добавить сложно, в основном все сказано и оппонентами, и в обсуждении. Как положительный момент я хочу подчеркнуть, мне понравилось, насколько соискатель владеет темой и владеет материалом. То есть то, что касается как бы привязки к механике этого процесса, я так понимаю, к проектированию шестерен, зацепления и редукторов. Здесь, безусловно, соискатель-специалист. Ну, я считаю, это достаточно весомо, даже при наличии множества замечаний и недостатков отмеченных. В общем, я поддерживаю. Спасибо, Алексей Александрович. Ирина Алексеевна. Ирина Алексеевна. Перезагрузка. Перезагрузка, да? Да. Так, ну, 2 секунды хотел бы выступить профессор Кузнецова, но сейчас система перезавантажится. Так, пока идет, давайте я два слова скажу, с вашего позволения. Я целиком погоджуюсь с Сергеем Миколаевичем, Сергеем Олександровичем на рахунок того, що недоліки є, причому недоліки
понятійного, термінологічного плану. Недоліки, які викликають зауваження, вони, в принципі, на жаль, не просто пов'язані з українською мовою, там просто є геометрична некоректність. Ось. І це, звичайно, трошки турбує, і є необхідність якісь вносити по ходу корективи. Але перш за все, важливо, що ми звернули на це увагу зараз на захисті, що Рада це не проігнорувала, і ми підписуємо, що ці зауваження є. Це найважливіше. А взагалі, по спеціальній роботі, звичайно, це, скажімо, напрямок, який дійсно, як сказав другий опонент, який десятиліттями вже розроблявся, і світлої пам'яті Анатолій Миколайович Підкоритов започаткував і посилив нашу українську геометричну школу цим напрямком. Приємно, що він розвивається. Я хотів би, Ірина, побажати, щоб, скажімо, захист із Одеси. Одеса зараз потребує формування оновленого осередку асоціації, оновленої школи одеської. От. І я побажав би, скажімо так, не зупинятися на багажі, який був закладений при всій повазі Анатолієм Миколаївичем, але йти вшир, дивитись на геометрію більш глобально, більш загально, скажімо, і формувати нове обличчя одеського напрямку, скажімо так, одеського осередку української геометричної школи. Це важливий центр науковий, і військова академія, політехнічний інститут, інженерно-будівельна академія, яка там є, вони заслуговують на те, щоб геометрія там була трошки потужніше, аніж вона є на сьогодні. Тому сьогоднішній захист я вітаю ще з такої організаційної точки зору, вже як представник асоціації нашої, і бажаю подальшого успіху. А саму роботу, звичайно, при всіх зауваженнях, при тій конструктивній критиці, яка була, я буду підтримувати так. Дякую. Саша? Ще ні. А? Ще ні. Комісія? Так, у нас так, з присутніх Карина Львівна, спасибо за розуміння. Олег Васильович і Костянтин Олександрович, щоб далеко не ходив. Згодні. Згодні, так. Чудово. Так. Значить, поки давайте розбиратися з лічильною комісією, з присутніми віртуальними голосуваннями. Прошу. Хто голова комісії? Кого? Константин Олександрович. Кого? Константин Олександрович. Добре. Ми на вас скажемо. Що можна? Ще два слова сказати. Можна ще? Будь ласка. По цій роботі, шановні присутні, проглядається класичний випадок. Це технологічне рішення, а заслуга автора в тому, що він знайшов телетехнологічну необхідність і розробив це технологічне рішення і конструктивне рішення. Це по-перше. І розробив на світовому рівні новизни оце рішення, бо я не знайшов інших варіантів зубчатого зачеплення, ніж представлене. Тобто він новий. І заслуга автора в тому, що він зміг знайти і новий метод аналізу оцього зачеплення. Тобто ось тут подвійна є новизна і технологічна, технічна, і наукова. І в цьому перевага цієї роботи. Більше того, істинність теоретична перевірена на практичному впровадженні цієї роботи. Ну і врешті-решт дуже гарно поставлено розуміння цієї справи. Не тільки в теоретичному обґрунтуванні, скажімо, а і в практичному. Тому ця робота
я вважаю, вона відрізняється від інших подвійною, уважною розробкою і наукового значення, і практичного. І я підтримую цей захист. Дякую. Комісія обрана для підрахунку голосів при таємному голосуванні щодо присудження Єлісєєву Ігорю Михайловичу наукового ступеня кандидата технічних наук. Склад спеціалізованої вченої ради затверджено у кількості 19 осіб. До складу ради додатково не залучені. Були присутні на засіданні 18 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 9 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів 18, залишилось нерозданих бюлетенів 1, виявлено в урні бюлетенів 18. Результати голосування про присудження наукового ступеня кандидата технічних наук Єлісєєву. Подано голосів за 18, проти немає, недійсних бюлетенів немає. Підписи членів комісії. Дякую. Є якісь запитання? Якщо не раз, нам треба відкритим голосуванням затвердити рішення лічильної комісії. Хто за, проти, утримався. Всі попрошу, дякую вам, всі попрошу дещо уваги щодо висновку, проєкту висновку спеціалізованої лічильної ради. Дуже просила надати свої побажання професору Ковальову Сергію Миколаївичу, так, по висновку. Якщо ми все, що ви говорили по висновку, да, ваше зауваження, хто ще хоче висловитися? Є бажаючі щодо висновку? У мене така зауваження, що все ж таки треба писати, мабуть, не науково, ви розв'язали не важливу науково прикладну проблему, а все-таки задачу. Задання. Це проблема уровень, рівень більше. Добре, приймається. Хто ще? Тоді є пропозиція прийняти за основу, а комісія разом з науковим керівником і опонентами узагальнити всі зауваження, які були подані членами ради, так? Угу. Да, і допрацювати. Тому хто за те, щоб приймати висновок в цілому, як за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Тоді... По реферату надо, звичайно, я зробив, якщо його не можна змінити. Ну, це ми можемо окремо врахувати в роботі. Ті, хочу подякувати всім членам ради за сьогоднішнє завдання. Ви зайнялися засіданням, вибачте, будь ласка. По-перше, привітати нашого здобувача. Сьогодні ви на прилюдному захисті. Рішенням спеціалізованої вченої ради вам ми рекомендуємо міністерству присвоїти вам ступень кандидата технічних наук за спеціальністю 05-01 прикладна геометрія, інженерна графіка. Вітання вашому науковому керівнику і вам. В подальшій процедурі, в подальшому засіданні, після складання папки документів згідно чинного законодавства, ваша справа буде передана до департаменту атестації кадрів Міністерства освіти на подальший розгляд для затвердження результатів нашого засідання. Тому ми вас вітаємо. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. І я так думаю, що в кінці наш ще хоче нам щось здобувати разом з науковим керівником запросити членів ради для продовження дискусії. Будь ласка. Ну, я хочу поблагодарить членов совета и всех присутствующих за проявленное ко мне внимание, за высказанные зауважения, за поддержку, ну и за то, что посчитали меня достойным такого звания. Очень вам благодарен, большое спасибо. Це, мабуть, скаже науковий керівник. Так, банкет, пожалуйста, проходимо в сусідню кімнату і продовжуємо.
продовжуємо відмічати. Там зараз на 17 годину буде накриті гарячі страви. Зараз закриваю. Ну там можна зв'язатися і подкоректувати время. Зараз будуть вже накривати. Тому зустрічаємось з вами на третій частині нашої з вами зустрічі після перерви. Ви ще раз хочу всім подякувати, повітати святами і до зустрічі вже в новому році. Дякую всім. Дякуємо вам. Дякую.